«Газпром» прикрутив кран. «Нафтогаз» закликав споживачів економити газ. Списи для України. Продаж джавелінів схвалив Держдеп США. Слідом за Балканським циклоном на Україну насувається нова хвиля негоди. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олексій Фадієв. Добрий день. Спочатку добра новина. Годину тому додому повернулися викрадені на Сумщині прикордонники Ігор Дзюбак та Богдан Марцонь. Їх обміняли на КПП «Гоптівка» на Харківщині. Натомість Київ передав Росії затриманих на Херсонщині двох співробітників ФСБ – Владіміра Кузніцова та Аскара Кулуба. Нагадаю, Дзюбак та Марцонь зникли торік у жовтні. Пізніше з'ясувалося, що їх викрали спецслужби РФ та вивезли до Москви. 4 місяці українці провели в російській в'язниці. Звільнених хлопців відправили до військового шпиталю. З ними телефоном вже поспілкувався президент Порошенко. Він наголосив, що Україна робитиме все можливе і неможливе для звільнення українців на окупованих територіях та в Росії. «Нафтогаз» просить українців споживати менше газу. Приміром, тих, хто має газові котли, знизити температуру в приміщенні на 1-2 градуси. Це дозволить зменшити газові витрати по всій країні майже на 10%. Так повідомили в «Нафтогазі». Причина такого прохання полягає в тому, що російський «Газпром» напередодні ввечері знизив тиск подачі блакитного палива у трубогонах. Так Росія намагається примусити «Нафтогаз» відібрати транзитний газ для себе, аби перекрити потреби. І це, за планами Москви, має зіпсувати репутацію України в ЄС як країни-транзитера. У «Нафтогазі» переконують, що їхніх запасів вистачить, але треба дещо зекономити і перетерпіти кілька днів, поки припиняться морози, які лютують не лише в Україні, але й у Європі. Уряд на 5 діб запровадив національний план дій для недопущення кризової ситуації в енергетиці. Після програшу в Стокгольмському арбітражу в Україні по контракту 2009 року «Газпром», як завжди, вдався до нічого іншого, як шантажу як Європи, так і України, понизивши в системі подачі газу тиск. Відповідним чином це зумовлює певні технічні труднощі. Завдання стоїть в тому, щоб не допустити технічних збоїв, втримати ситуацію, і іншого варіанту просто немає. Я думаю, що все має бути нормально абсолютно, всі служби вже переведені в режим серйозної системної роботи в період нестабільної роботи газотранспортної системи по вині саме Російської Федерації і «Газпрому». Ну і тим часом Міністерство енергетики через дисбаланс запровадило тимчасове обмеження споживання газу на добу. Про це з трибуни Верховної Ради повідомив профільний міністр Ігор Насалик. Він закликав керівників дитячих садків, шкіл та вищих навчальних закладів призупинити навчання. Докладніше про це і загалом про звіт урядовців перед депутатами з парламенту Олена Зоріна. Олено, вітаю. Розкажіть, що це за обмеження і як воно позначиться на українцях? Хочу сказати, що газ, рішення Стокгольмського арбітражу, сьогодні це топ-тема розмов у парламенті, традиційна година запитань до уряду. І, власне, там розповіли, що через невиконання «Газпромом» своїх зобов'язань «Нафтогаз» стикнувся з дисбалансом. Це, за словами профільного міністра Ігоря Насалика, близько 15-20 мільйонів кубометрів газу. І аби виправити ситуацію, в уряді розробили спеціальний план, який діятиме упродовж 5 днів. Перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка 15-20 мільйонів кубів газу в добу. Зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Також урядовці закликали підприємства до економії палива. Депутати ж запитували про наболіле, зокрема про медичне забезпечення і щодо нестачі ліків для онкохворих дітей. І ось що відповіла очільниця Міністерства охорони здоров'я. Ліки, які були закуплені в 2017 році, вже доставляють в Україну. Зараз є більшістю ті ліки, які потрібні на лікування для онкохворих дітей, є у лікарнях.
Запитували депутати у виконувачки обов'язки міністерства, очільниці Міністерства охорони здоров'я щодо її особистих питань, власне, щодо подвійного громадянства. І ось що Уляна Супрун розвіяла чутки ці і відповіла, що має лише український паспорт і діє виключно в межах українського законодавства. Ось такі новини, Олексію. Олено, дякую. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була Олена Зоріна із парламенту, де сьогодні урядовці традиційно звітували перед парламентарями. Державний департамент США схвалив продаж Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» на 47 мільйонів доларів. Агенція зі співпраці у галузі оборонної безпеки заявила, що уряд України хоче купити 210 ракет і 37 пускових установок. Тепер Україна та США зможуть укласти контракт продажу зброї, але за цю угоду ще має проголосувати Конгрес. Рішення про постачання Україні летальної зброї Білий Дім погодив у грудні. Тоді йшлося і про плани адміністрації Трампа дозволити продаж комплексів «Джевелін». Рішення Держдепу прокоментував Петро Порошенко. Він зазначив, що ця зброя в руках українських військових стане додатковим стримувальним фактором для російського агресора на Донбасі. Ну, а стримувальним фактором минулої доби в зоні АТО стала негода. Через неї противник значно зменшив кількість обстрілів. Загалом два випадки порушення режиму тиші. На Світлодарській дузі противник випустив десяток мінометних мін. А біля Пісків на Донеччині бойовики били з БМП та гранатометів. Поранених чи загиблих серед українських військових немає. Що дві години бійцям доводиться лопатити сніг. На Донбасі вхурделило так, що бойові дії вщухли навіть на Світлодарській дузі. За таких погодних умов на фронті панує поки затишя. Наші бійці кажуть, штормовий вітер не дає можливості бойовикам прицільно стріляти. І це плюс. Але є ще і мінус. За умов обмеженої видимості ворожі диверсанти підкрадаються до наших позицій дуже близько. Делають простріли обов'язково, підповзають, стараються на ті місця, де хтось зазівався, щоб убити. Бійці пильно вглядаються у свою оптику і кажуть, не дарма. Днями засікли ворожого коригувальника і взяли в полон. З двома собаками п'яний, бінокль хороший. Там тисячу баксів, по-моєму, або 3 тисячі баксів стоїть бінокль. І він признався, що коректировщик. Військові кажуть, він зізнався, що приїхав з Росії. З його допомогою окупанти поливали вогнем позиції сил АТО. Напередодні російські найманці били з усіх калібрів і дуже щільно. За три дні около 300-400 прильотів було. Непосередньо і по нам, і помимо всього стараються нанести вред і напугати місцевих жителів. Туди і приходить. Селище Луганське. Пенсіонерка Катерина Федосівна каже, снаряди розривалися поруч з її хатою. Обстріл почався о 7-й вечора. Жінка з онукою та правнучкою, як зараз, дивилися телевізор. Аж раптом вікно прошив осколок. Дивом нікого не зачепив. Я її схватила, то ми за двірки так стали ми і стояли, поки перебухкали. А тоді вже той конь побігла, і то посідали. Осколки посікли ворота і дах будинку. Там уже всі дірочки, дірочка на дірочки. Дощ як піде, то буде тити все в хату. Жителі Луганського побоюються нових обстрілів бойовиків по їхньому селищу, як вщухне негода. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донеччини новини телеканал «Інтер». Українські військові доставили хліб місцевим жителям населених пунктів Травневе та Гладосове. Ну, а також оглянули дорогу, яка з'єднує Семигір'я з Травневим. Найближчим часом роботи з відновлення дороги завершать, щоб місцеві жителі за будь-якої погоди змогли дістатися об'єктів соціальної інфраструктури, так сказали у штабі АТО. Спостерігачі ОБСЄ на окупованій території Донеччини помітили фургони з написом «Груз-200». Про це йдеться в звіті організації, які опублікували напередодні. Там сказано, що біля Амвросіївки, що за 56 кілометрів від Донецька, спостерігачі бачили білий фургон, на лобовому склі якого був знак із написом «Груз-200». Фургон рухався на південний схід автошляхом, який зв'язує Донецьк з Успенкою. Це неподалік кордону з Росією. Найближчими днями зима вдарить по Україні з новою силою, запевняють синоптики, бо наближаються одразу два циклони, а поки що Україна розгрібає замети після вчорашньої снігової навали. Заметіль накрила більшість регіонів країни, залишається обмеженим в'їзд великогабаритних транспортних засобів до 4 міст – Києва, Кропивницького, Миколаєва та Херсона. Як борються з негодою, розкаже Даніїл Снісар.
Десятки ДТП, таксі за потрійним тарифом та кілометрові затори. Напередодні Київ захурделило. Снігу менш ніж за добу насипало аж до 30 сантиметрів. Хоча на вулицях Києва і працювали понад 600 одиниць спецтехніки, від суцільного місива на дорогах це не врятувало. Автівки буксували на рівному місці. Не посипана дорога, та й нічого не зробиш. Условия такі. Ну, стараються. Видно, що стараються. Ну. Дорожки ж, бачите, не почищені. Я вважаю, що це справа комунальників, тому що це їхня об'язаність. Те, що проблема з прибиранням снігу в столиці справді є, визнала і місцева влада. Допомогти в боротьбі з негодою просили навіть Міноборони. Ускладнили ситуацію й самі автовласники. Я ще раз звернувся до автоводіїв, робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальній техніці прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Сьогодні і завтра заняття в школах і дитсадках скасували, втім про всяк випадок в останніх організували чергові групи. На в'їздах до міста продовжують працювати мобільні пункти обігріву. Сніжило напередодні у Харкові. Люди просто виштовхували тролейбуси із заметів. Метрополітен пустив додаткові потяги. По області розгорнули майже 400 пунктів обігріву. У Кропивницькому за добу випала практично місячна норма снігу. Відрізаними від світу залишилися віддалені райони. Замело дороги і в області, через це скасували всі міжміські рейси. Людям рекомендуємо утриматися від далеких поїздок, бути обережними при пересуванні по пішохідним тротуарним доріжкам міста та до 2 березня по можливості не виходити з своїх домівок на велику відстань. На Черкащині поривчастий вітер обірвав лінії електропередач. 20 сіл лишились без світла. Перевізники скасували 66 рейсів у віддалені райони. Медики у місті перейшли на посилений режим роботи. За добу до лікарні доправили з півсотні осіб з різними травмами. Наталію Олексіївну швидка привезла з потрійним переломом ноги. Ні посипки там, нічого не було. Ну, вже коли сиділи по скору, ждали, то ще там 3 чоловіка підскользнулись, поки що не падали, ну. Рискували. Тим часом синоптики прогнозами не тішать. Сніжитиме в Україні ще кілька днів, тож з весною доведеться зачекати. Вище нуля стовпчики термометрів піднімуться вже після 8 березня. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер. Складні погодні умови вплинули на доставку кореспонденції та вантажів. Головні поштові перевізники країни попереджають про можливі затримання відправлень. На сайтах компанії постійно оновлюються списки областей, де українці свої посилки отримують пізніше. Як і Україна, і Європа вже кілька днів у сніговому полоні. Негода вирує в Німеччині, Франції, Швейцарії, Великій Британії та в країнах Балтії. Загинули вже 50 людей. Небувалі холоди дісталися і теплих країв. Засніжило в Іспанії, Італії, Туреччині. Коли нарешті люта зима таки поступиться місцем весні, про це далі в сюжеті. Затори на дорогах, паралізоване авіасполучення та залізниця, зачинені школи та держустанови. Негода вирує на європейському континенті вже кілька днів поспіль. Зима ніяк не поступиться весні і лютує ще з більшою силою. Найгірша ситуація у Великій Британії. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Радіють снігу хіба що діти, які залюбки пересіли з дошкільних парт на санчата. А ще домашні тварини і лижники. Сусідня Франція теж у полоні негоди. Туристи, які приїхали помилуватися романтичним Парижем, фотографують і фільмують на згадку засніжене місто. Тут так холодно, просто немає слів. Я з теплої країни, і для мене це неймовірний холод. Добре, хоч вітру немає. Змінити плани туристів змусила погода і у Швейцарії. У Женеві скасували всі авіарейси. Техніка на литовищі працює майже добу, проте снігопади не вщухають і досі. Та ще й за рекордно низької температури. Подекуди стовпчики термометрів показують мінус 40. Холодний циклон захопив і теплі краї, засніжило Туреччину. Білою ковдрою вкрило центр Стамбула. Люди фотографуються на згадку на фоні засніженого міста і робочих фонтанів. За прогнозами синоптиків, негода змилується хіба що сьогодні надвечір. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. В Україні заборонили болгарську вакцину БЦЖ.
Таке рішення Держслужба з лікарських засобів ухвалила після смерті дитини. Немовляті, яке народилося на Сумщині, було лише 3 дні. Йому зробили протисухотне щеплення, і за кілька годин дитина померла. Поки що з'ясовують усі обставини трагедії. Нова зброя Росії порушує міжнародний договір про непоширення крилатих ракет малої і середньої дальності. Таке заявила представник Державного департаменту США Гізер Нойерт. Це відповідь на виступ Путіна, в якому він погрожував світу ракетами з надпотужною ядерною установкою, невразливими для системи протиракетної оборони, підводним безпілотникам і навіть лазерами. США відповіли, що до нових викликів з боку Кремля готові, і знають, що Москва розробляє нові види зброї вже понад 10 років, порушуючи свої міжнародні зобов'язання. Сумно спостерігати за відеоанімацією, яка зображає ядерний напад на Сполучені Штати. Ми, безумовно, не отримали задоволення від цього. Ми не вважаємо це поведінкою відповідального гравця на міжнародній арені. Євросоюз запровадив санкції проти Польщі через скандальну судову реформу. Відповідну резолюцію більшістю голосів підтримали депутати Європарламенту напередодні. Тепер Варшаву можуть позбавити права голосу у Раді Євросоюзу. На думку Брюсселя, польська судова реформа руйнує принцип розподілу гілок влади. Зокрема, суди можуть опинитися під контролем владної верхівки. Утім, Варшава не дослухалася до критики. Навіть більше, просила ЄС не втручатися у внутрішні справи країни. Нагадаю, напередодні у Польщі набув чинності ще один суперечливий закон про Інститут національної пам'яті. В ньому визвольну боротьбу ОУН-УПА прирівняли до злочинів нацистів, а згадування про службу поляків у таборах смерті карається тюрмою. Проти цього закону різко висловилися Україна, США та Ізраїль. 30 тисяч людей евакуює влада американського штату Каліфорнія. Все через побоювання зсувів ґрунту. Їх можуть спричинити сильні дощі, які накрили регіон. Попередження стосуються жителів гірського узбережжя Санта-Барбари. Вони мають покинути домівки до 6 вечора. Дехто з місцевих уже пакує речі. Синоптики кажуть, дощитиме в Каліфорнії до суботи. Щонайменше 30 людей загинуло внаслідок пожежі в наркологічному диспансері у столиці Азербайджану – Баку. Вогонь спалахнув близько 6 ранку за місцевим часом. Загорівся дерев'яний барак. Люди загинули в вогні. Оскільки більшість з них не могли пересуватися самостійно. Кількох людей з опіками шпиталізували. Полум'я вже загасили. Що спричинило пожежу, з'ясовують слідчі. На японському острові Хоккайдо найсильніша за останні кілька років хуртовина. Від стихії загинула одна людина. Вітер в регіоні такої сили, що людей буквально зносить з ніг. На Хоккайдо скасовані 300 залізничних рейсів, і з місцевого аеропорту не вилетіло понад 100 літаків. Метеорологи просять місцевих жителів не виходити з дому без зайвої потреби. Колишній голова Каталонії Карлес Пучдемон відмовився очолити регіон. Про це він сказав у відеозверненні з Брюсселя, куди втік після референдуму про незалежність Каталонії. Замість себе Пучдемон просить парламент регіону підтримати кандидатуру іншого сепаратиста – Жорди Санчеса, який зараз у в'язниці. І нагадаю, за відокремлення Каталонії торік у жовтні проголосували понад 90% місцевих виборців. Суд Іспанії визнав референдум недійсним. Копенгаген майорить різнокольоровими огнями. Митці данської столиці вирішили в холодні та темні вечори подарувати жителям настрій та гострі емоції і прикрасили сірі будівлі світловими картинками. Який це має вигляд, дивіться далі. З висоти пташиного польоту все виглядає неначе у фантастичному кіно. Різнокольорові промені, миготливий портал і чудернацькі веселкові дороги. Уся ця краса – справа рук місцевих художників, митців і дизайнерів. Ідея такого незвичного проєкту полягає в тому, щоб за допомогою світла передавати певні сигнали, викликаючи в людей цікаві емоції. Ми навіть вимикали світло в певних будинках і передавали сигнал «СОС». Хтось лякається, а хтось сприймає з гумором.
А цей величезний світловий промінь завдовжки з кілометр, що ніби тягнеться з небес і розрізає пітьму – штучне сонце від місцевого митця Медіса Сигала. У період затяжної зими нас рідко радує сонце, тому я вирішив зробити шматочок чогось яскравого і подарувати тепло Копенгагену. Ідею митців раду підтримала місцева влада і навіть запропонувала підсвітити держустанови та мерію. Світло – важлива умова для життя, адже немає світла – немає життя. Нам вдалося запалити місто в ці темні та холодні вечори. Зовні найяскравіше виглядає засвітлений різнокольоровими інсталяціями парк Тіволі, а от усередині дивує різними театральними дійствами і грою світла мистецький центр у стінах церкви Святого Миколая. Хай би як нарізало це вухо, але в найдавнішій святині тут не цураються організовувати різні проекти сучасного мистецтва. Копенгаген сяє кольорами, це справжнє лайт-шоу. Головне, що все дуже яскраве і тішить око. Люди дуже вдячні митцям за таку красу. Дивовижна світлова казка завершиться вже сьогодні опівночі. Зникне яскрава підсвітка, і місто знову порине в холодний полон затяжної зимової погоди на початку весни. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. В Іспанії набуває популярності новий мобільний додаток. У ньому кожен охочий може відчути себе справжнім мисливцем на привидів. Гра схожа на вже відомих покемонів, яких потрібно ловити в різних місцях. Уявні примари бігають вулицями Барселони, і головна мета – знешкодити їх за допомогою спеціальних пристроїв. Невдовзі розробники обіцяють розширити мапу присутності привидів по всій Іспанії та в інших країнах світу. Буддисти відзначають свято Макхабуча – очищення розуму. Воно припадає на повний місяць. Цього дня тайландці вшановують пам'ять тих, кого Будда посвятив у монахи. Буддисти зі свічками в руках тричі обходять вівтар за годинниковою стрілкою. Головна мета свята – не спокутування гріхів, а просвітлення. Парад слонів у столиці Шрі-Ланки – Коломбо. Кілька десятків цих тварин вдягають у різнокольорові костюми і водять вулицями міста. Так місцеві жителі відзначають буддийське свято Меденпоя. За священними текстами, саме цього дня Будда приїхав до свого батька, короля Судохана. Місцеві жителі в костюмах і масках танцюють і б'ють у барабани. Вулиці Коломбо заполонили туристи. Подивитися на дійство прийшли десятки тисяч людей. І зараз повернімося до головної новини сьогоднішнього ранку – обміну полоненими. Щойно ми отримали відео з українсько-російського кордону. На КПП «Гоптівка» на Харківщині українських прикордонників Ігоря Дзюбака та Богдана Марцоня обміняли на затриманих на Херсонщині двох співробітників ФСБ – Володимира Кузніцова та Аскара Кулуба. Нагадаю, Дзюбак та Марцонь зникли торік. У жовтні на Сумщині. Пізніше з'ясувалося, їх викрали спецслужби РФ та вивезли до Москви. Українці 4 місяці провели в російській в'язниці. Звільнених хлопців відправили гелікоптером до військового шпиталю. І наразі це всі повідомлення випуску. Ми стежимо за розвитком подій, тож наступного разу зустрінемося вже о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.